Бігус.інфо зробив класне розслідування, рекомендуємо вам його подивитися, бо воно присвячено нашій улюбленій собаці. Шарі. 112-й прямий NewsOne ZIK. І ще багато каналів, в ефірі яких цілодобово сидять експерти, які коментують все. Зазвичай ви не знаєте, хто ці люди, чому вони експерти, у чому вони експерти і хто їм платить. Шарі. Їхня роль – коментувати все. І створювати у глядачів потрібну картинку. Не маєш часу думати, що є добре, а що погано? Експерти розкажуть. Є вільне місце у голові? Туди запхають Шарія. Немає? Забудь ім'я матері, але пам'ятай. Дуже геніальну мисль по цьому поводу сказав один із блогерів, там Анатолій Шарій. Перехватує повістку дня Анатолій Шарій. Дякую зусиллям, ти вже Анатолій Шарія. Може скластись враження, що Шарій вартує того, щоб про нього говорити. Ні, говорити про Шарія вартує від 45 баксів. Ого, нічого собі. Алло, Шарій, ти мені бабки винен, короче. Як мінімум косар. Ну реально, як мінімум косар, бо ми стільки його згадували. Шарій. Ні, слухай, не треба його називати так. Толя Гавнократ. Толя Гавнократ, та ти ще не Гавнократ, ти ще й жук, короче. Монобанк. Юля скидає зараз монобанк. Юля, скидай прямо монобанк. І Шарій, на монобанк, будь ласка. Юля, скидай, будь ласка. А ти, Шарій, сука, скидай 1000 баксів, як мінімум, нам туди. Тому що ми тебе просто так, як ми тебе ще, навіть Іванов ще до цього рівня не доріс. Да? No. Так що, от це... Але питання в тому, що дійсно ми рекомендуємо вам, по-перше, зайти подивитися. Пасажир, передаємо за проїзд. Ми рекомендуємо вам зайти повністю подивитися розслідування з цифрами. Наведемо ще трошечки. Винемо, що на сьогоднішній день там в Одеській області невеличка, але партійна ячейка того Шарія вже своїми бусами Вільчовськ привозить і ввозить. Це бюджетна голова Сергія Шабовти. Таврія в світі експертів. Його виступ – $90. І то, якщо він добре вивчив віршик. Якщо ні, йому платять 45. По цьому поводу дуже хорошо сказав Анатолій Шарій, що уважаємое государство, откажитесь от виплати Міжнародному валютному фонду. Дорожча версія. Олександр Лазарєв. Його спіч тягне вже на $200. Щоб не перераховувати всі 200-баксові голови, лінк з повним переліком експертів під відео. Отже, заходьте, дивіться, там повний перелік експертів з відео. І ще, якщо вам хочеться все-таки побачити прев'ю, то ось приблизно так виглядають розцінки за тиждень. Мені більше за все сподобалося, як Шарій вчора написав. Та може взагалі зараз Рябошапка вирішить всіх розстрілювати у стінці? Ми ж до цього вже логічно доходимо. Ваня, привет! Миша сказал выслать тебе просчет по финансам. На этой неделе у нас было 11 эфиров. 7 эфиров категории 1 и 4 эфира категории 2. Все данные есть в отчете. Итого 7 по $90, 4 по $45 плюс $500 за координацию. Всего $1310. Боже, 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 як цікаво. Тож, виявляється, кожна згадка про Шарія коштує спонсорам Шарія якихось, я не знаю, ну навіщо, в принципі, ладно, про Толю Гавнокрада. Ми чомусь почали його знову називати на букву Ш, а на букву, його можна називати тільки на букву Л, типу Лярва, Хвойда, Шалапутна. Щось таке. Пишіть свої варіанти. Коротше, пасажир, ти нам бабок видан. На монобанк кидай. На монобанк. Не можеш роздуплитись, кидай на монобанк. Підпишись, будь ласка, на наш Patreon і регулярно, підпишись і регулярно плати там бабки теж. А ми просто... Так от підсумувати всю цю історію хочемо цитатою. Замаж карму доларам. Та не треба, слухай, мені поперек горла стане долари. А нічого, я візьму від нього всі долари. Ні. Якщо все може перерахувати, хай перерахує. Будь ласка, слухай, не я треба. Не з тих, які, типу, не давайте. Все давайте. Я все освою. Я тут зроблю таку Україну. В жодному разі. Чому такий? Це ми пожартували. Але я не жартував, мені давайте. Про Толю Гавнокрада можна найкраще сказати словами самого Толя Гавнокрада. Тож, Толя, обізяна, ми тобі даємо слово, щоб ти сам прямою мовою описав свою кар'єру. В Україні сложилась така ситуація, при которой по телевізору, якщо показувати кожен день по 50 разів обізяну,
то народ потом пойдет и выберет обезьяну, да, то обезьяна может взять на выборах 15%. Это серьезно. Надо бы, чтобы кто-то это испытал. Просто показывать обезьяну человекоподобную, а потом за нее проголосуют на выборах. Это большая проблема. Голосуют обычно за тех, кого видят. Вот если видят, вот с каждого утюга он вот тогда голосует. Надо, щоб хтось це іспитав, говорить Толян. Але, ну, слухайте, а навіщо випробовувати? Якщо... Скільки разів ми сказали, говнокрад, Толян, петух, це все бабку, кукареку, це все як мінімум 45 доларів. Я не знаю. І, ви знаєте, завершити цей ефір... А в моєму виконанні, і в Таніному виконанні, так це, ну, мінімум слова 100 баксів. Цей ефір сьогодні безкінечний. Але добре, у нас ми тут пропустили два відео, і все-таки я вирішила вам їх показати для того, щоб вас надихнути і увімкнути потім у якості токсикації ефір Голованова і подивитися його повністю, тому що там трешу, угару було дуже багато, особливо прекрасно, ну, але були і прекрасні моменти, особливо прекрасно був момент Ірини, виступу Ірини Фаріон, який не дали договорити, але, ну, то таке. Ну, а що ти мені кажеш, що, типа, гроші від нього? Ні, це гроші, якщо тобі людина дає і каже, а тепер танцюй ламбаду. А якщо хтось тобі, сука, винен гроші, старчить тобі денег, іди, іди, отожми своє, візьми своє, забери. Що значить, типа, ой, той, хто платить гроші, у того я обов'язково, вот это, ну, типа, ні, ну, ні, ні, я не про це. Мені бабки, я просто... мені чувак винен бабки, реально, Толя, ти мені деньги должен. Слухай, ти, ну... знаєш, от що таке, коли ти денег должен, ти розумієш, да? Були приклади з політиками, які кому-то були должны денег, вони стали зайчиками, петушайчиками, да? Толя, не шути з нами.